Болюча декомунізація. У Колодяжному Ковальського району мешканці не спромоглися переназвати вулицю Смірнова. Вулиця імені російського військового часів Другої світової війни є в селі, де діє садиба-музей знаменитої української родини Косичів. Тепер з Колодяжного Волинській адміністрації направили лист, в якому написали, що переназвати вулицю іменем Ізидори Косач не хочуть. Усі раді пояснюють, це не тому, що люди за росіянина Смірнова. Знаєте, люди, що хотіть? Думають, що якщо зміна йде назви вулиці, то буде їм проблеми якісь документації. Це, можливо, не розуміють, що це поступово лагоджується. Між тим, Леся Бондарук, яка на Волині представляє Інститут національної пам'яті, назвала той факт, що Колодяжне відмовляється від Ізидори Косача ганьбою. Сьогодні ж мешканці вулиці Смірнова нібито проявили готовність до змін. Пропонують, щоб стала вулиця Косачів. Поговорив трошки з людьми, які там живуть, що вони хотіли, щоб просто була вулиця Косачів. Просто для всіх Косачів. Просто за те, щоб виконати закон до кінця і заховати думку людей, то я не проти. Я, наприклад, не проти навіть Ізидори Косач і там чи просто Косач. Я за те, щоб перейменувати. Насправді мали вирішити це питання в громаді ще в квітні. Не впорались. Крапку в темі про декомунізацію вулиці з радянською назвою у Волинському Колодяжному має поставити робоча група при обладміністрації. Представники влади і громадські активісти зберуться на нараду завтра.